Мої вітання усім, хто дивиться телеканал ТИСА-1. В ефірі програма «Акценти», як завжди, в студії я, Михайло Данканич. І хочу сказати, що цього тижня тема автомобілів на іноземній реєстрації знову отримала певну медіахвилю, оскільки в середу та четвер відбувалися акції під Верховною Радою. Зокрема, в четвер вже цю акцію було навіть розігнано за допомогою силовиків, скажімо так. І я вирішив знову поспілкуватися стосовно цієї теми, розібратися, все-таки, куди ми рухаємося і чи зможуть українці, зрештою, користуватися автомобілями за цінами європейськими, скажімо так. Для цього запросив цю студію Романа Тузяка, який є головою громадської організації «Завтра» у Львівській області. Вітаю вас, Романе. Доброго дня. Зрештою, ви вже були в цій студії, ми з вами спілкувалися, і якраз зараз дізнаюся про те, що було зроблено вашою організацією і взагалі іншими організаціями такими в цьому напрямку, але ще хочу представити Юрія Баумана, який є адвокатом, і з яким ми також поспілкуємося стосовно цієї теми і отримуємо юридичну консультацію, напевно. Отож, Роман, два дні під Верховною Радою були пікети, акції, які завершилися тим, що їх було просто розігнано. Скажіть, будь ласка, чи ви брали і ваша організація в цих акціях участь? Доброго дня ще раз. Ну, дивіться, так сталося, що з певних причин багато наших членів організації були за кордоном. Ну, фізично ми не брали участь, але дехто з нас були в Києві, прямо там, осередку цих подій. Тобто ми практично інформацію мали з середини, що там відбувається. Угу. Так само ми в своїх спільнотах інформаційно підтримували ці акції, тобто старалися максимально разом спільноти «Вільні люди мають авто» доносити людям інформацію, що там відбувається, аналізувати події. Ну, бо реально за тих два дні було стільки подій, що воно просто ми не встигали обробляти інформацію. Як приходила. Думаєте, якийсь ефект від цих акцій буде? По-любому однозначно буде, тому що ну, кожна з таких акцій, там неважливо, хто її проводить, вона по-любому якось зближує прийняття цієї проблеми. Є розуміння, що проблему потрібно вирішувати, про неї говорять. Ну, але, на жаль, зі сторони влади ми не бачимо жодного бажання, скажімо, там вирішувати цю проблему. Тобто опять йдуть якісь відговорки, давайте будемо то, давайте через Кабмін, ще, ну, одним словом, бажання вирішувати, поки політичного ми не бачимо. От якраз в четвер з'явилася інформація про те, що згідно статистики офіційної, в 2017 році тільки 164 тисячі автівок в'їхали на територію України на транзитних, ну, не на транзитних номерах, у якості транзиту, так? І в той же час, ну, кількість учасників акції, я не можу сказати, що вона там була мега, ну, такою великою, і багато там було представників. З чим це пов'язано? Чому так небагато? З чим це пов'язано? Це дуже просто пояснюється тою ситуацією, що на сьогоднішній день, тобто, ну, скажімо так, ніхто нікого не рухає. Люди їздять, їх поки контролю немає, тобто, як такого. Тому, ну, логіка така, а чого я буду йти на якусь акцію? А мені так добре, я і так їжджу. Тобто, якби, якщо б все-таки був якийсь, якби, контроль, якийсь, ну, якби не сказати, тиск зі сторони, то все-таки люди би більше, якби, і на тому приходили, піднімались на такі акції. Ну, реально приходять вже такі ідейні люди, які дійсно хочуть там чогось добитись, відстояти. Ну, і в той же час є багато і прихильників вирішення цієї проблеми, але є так само люди, які, ну, можливо, не розуміють, можливо, просто не хочуть, аби були, скажімо так, нерівні умови, тому що хтось купує автомобіль за дорого, і хтось купує такий самий автомобіль за дешево в Європі, просто не сплачує мито. Тобто є різні точки зору на це питання. І от зараз хотів би почути якраз пана Юрія, от вашу позицію стосовно того, наскільки ви бачите, наскільки проблемним є використання автомобілів з іноземною реєстрацією з юридичної точки зору? Доброго дня. Хотів би додати до питання, яке обговорював попередній гість студії. Питання в дійсності набрало критичної маси, і фактично мова йде про те, що всі власники транспортних засобів є потенційними виборцями, і питання буде вирішено. З точки зору правового поля, то використання таких транспортних засобів на даний момент в Україні має недолуге правове регулювання, оскільки з одного боку дозволяється ввезення тимчасове до року для певної категорії громадян, і транзитне ввезення. Більшість автомобілів, які перебувають на території України, вони є в режимі транзитного ввезення.
І фактично мова йде про те, що якщо людина більше 10 днів перебуває з таким автомобілем на території України, з одного боку вона порушує вимоги митного законодавства, так, нібито тому, що не здійснила розмитнення, не сплатила платежі, а з іншого боку немає контролю і органи правопорядку, поліція не наділені важелями контролю за такими автомобілями. Тут питання не в тому, наскільки правомірне використання, чи неправомірне. Так, воно є неправомірне з точки зору митного законодавства. Питання в тому, що держава не бажає змінювати підходи митних тарифів і митної політики до зменшення податкових ставок при розмитненні таких автомобілів. Фактично в Європі, як, наприклад, в тій ж самій Польщі, ставка розмитнення для автомобілів до 2000 кубічних сантиметрів складає 3,1% від вартості автомобіля. А в нас такі ставки завищені там десятки разів. Тому питання тут широке, відкрите до дискусії. І тут більш складні питання цивільно-правової відповідальності власників таких транспортних засобів і відповідальності у випадку, якщо вони завдають шкоду. До речі, оскільки ідентифікувати власника і особу, що завдала шкоду, на практиці достатньо складно. До речі, один із аргументів, такий, який використовують от противники взагалі теми пересічки, теми автомобілів на іноземній реєстрації, це те, що начебто ці люди вже є злочинці, тому що вони неправомірно використовують ці транспортні засоби. От ви, як адвокат, можете сказати, це злочинці чи це не злочинці юридично? Юридично має місце правопорушення митного законодавства. З точки зору правил дорожнього руху, якщо така особа має поліс, який підтверджує страхування цивільно-правової відповідальності, то така особа є повноправним учасником дорожнього руху, і вона не порушує вимог законодавства як учасник дорожнього руху, як учасник цивільно-правових відносин, якщо вона несе відповідальність, згідно нести таку відповідальність у випадку ДТП. Але правопорушення митного законодавства має місце, оскільки фактично особа користується автомобілем, який перебуває на території митній території України з порушенням вимог законодавства. Формули використання тимчасового везення за допомогою іноземних громадян мають місце, але фактично особа, яка використовує такий автомобіль більш ніж встановлений законом термін, вона апріорі є порушником митного законодавства України. Дякую. Роман, ви себе відчуваєте злочинцем? Ні, я себе не відчуваю, бо я вже 3 роки їжджу, скажімо так, на пересічку і не порушую митного законодавства також. Тобто я в тому плані я себе, якби навіть я себе відчуваю якихось, як то кажуть, заложником цієї ситуації, що склалося, ну але поки що ми... Я перепрошую, наш гість, він не порушує митне законодавство, якщо він пересікає там 5-10 так. днів час від часу. Але якщо автомобіль обвезений і жодного разу протягом 2-3 років не перетинав митну територію, не залишав митну територію України, так. ну має місце порушення дійсності митного законодавства. Тому гість студії формально не є порушником законодавства. Ну, так він само... абсолютно вірно каже, що він нічого не порушує. Так само, як і інші, хто зрештою ходить на ту пересічку кожні 5 днів, відповідно, ну вони не порушують формально, так, законодавство? Формально ні, формально ні. Ну, але з іншого боку, ті, хто порушують його, наскільки мені відомо, якщо вони потім їдуть за кордон, припустимо, ну там місяць не ходили так на пересічку, вони їдуть за кордон, то є система штрафів для от таких от водіїв. Правильно? Вона є дійсності. Це адміністративна відповідальність, передбачена Митним кодексом. Там є адміністративний штраф за нерозмитнення. Це від 8500 гривень і далі. І штраф за який може прирівнюватися до митної вартості автомобіля. Але тут питання до кого такий штраф буде застосовуватися, накладатися? До іноземця, який віси його не має, чи особа, яка користується таким автомобілем, увага, на прикладі або на підставі договору користування автомобілем, фактично оренди. То тут питання, якщо дивитися аналіз реєстру судових рішень України, то суди достатньо часто відмовляють у стягнення вартості автомобіля, так, накладені великих адміністративних штрафів,
оскільки фактично вважають, що особа, громадянин України, який користується, не ввозила такий автомобіль, це здійснював не резидент України, іноземний громадянин, і він має бути притягнутий до відповідальності. Так, в дійсності така особа, машина може бути конфіскована, але тут є певні можливості для громадян України, які використовують такі автомобілі, не бути притягнутими до адміністративної відповідальності. Так, ну так. Не тільки законодавство в нас хитре, в нас люди теж пристосовуються до тих правил гри, які абсолютно встановлені. Я хотів добавити лише, значить, від недавнього часу митна служба змінила порядок проходження кордону. Відповідно, тепер всі люди, які їдуть пасажирами за кордон, вони також в їхні паспорта перевіряються по митній базі. Тобто, якщо людина раніше завезла автомобіль і могла ним не виїжджати, то вона їде по справам за кордон, їй перевіряють паспорт. Ага, ти маєш невивезений автомобіль, будемо на тебе складати протокол. Причому в мене реально був інцидент на Лужанці, коли молодий митник почав погрожувати молодому водію. Там я просто вже став на захист того водія, ну просто вже робиться в надто грубій формі. Mm-hmm. От. І ще найбільш обідно то, що вони от запровадили це на введення. Ну, Бог з ним. В них немає сканерів паспортів. Вони всю інформацію вводять вручну. Ви можете уявити, їде пус з людьми і кожного пасажира вводять от вручну. І це через то вимовило величезні черги на всіх пунктах пропуску. Ну, це одна із причин, насправді, черг. Тобто, є так само ті, хто їдуть на пересічку, це теж причина черг. Ті, хто зараз більше їдуть завдяки безвізовому режиму, це теж причина черг. І в комплексі ми маємо 2-3, а то й 5 і більше годин на кордоні. Пане Юрій, ще питання до вас, оскільки була заява пані Ірини Луценко про те, що вже працює робоча група і найближчим часом буде закрито кордон для того, щоб не продовжувати транзитні пересування таких незаконних автомобілів. З юридичної точки зору, взагалі, можливо закрити кордон для українців, які їдуть в транзит додому? Якщо реалізувати думку пані Луценко, народного депутата, то тоді Україна має відмовитися від виконання ряду зобов'язань по міжнародних договорах. Як приклад, це Стамбульська конвенція, яка передбачає обов'язок для української держави встановлювати режим транзиту. Тому тут, напевно, шановні законодавці погорячкували з такими відважними заявами. І Україна не може заборонити режим транзиту для іноземних автомобілів. Можливо, буде посилено контроль в'їзду, але режим транзиту скасувати неможливо, оскільки фактично треба тоді відмінити декілька міжнародних угод і переписати повністю митний кодекс. А тепер давайте собі уявимо ситуацію. Міжнародний перевізник у режимі транзиту в'їжджає на територію України по Стамбульській конвенції, в нього ламається автомобіль, так? На 2-3 тижні він потрапляє в ДТП, формально порушує вимогу щодо перебування на митній території України і перебуває на ній, наприклад, 15 днів. То по логіці законодавців, що таке автомобіль, конфісковувати чи що, чи знищувати, чи як буде. Тому давайте все-таки побачимо, що напрацює робоча група, які варіанти альтернативні вони запропонують дійсним власникам, які зараз користуються такими автомобілями. Оскільки це критична маса, фактично може йти навіть про півмільйона громадян, оскільки проблема виникала вже багато років. А це, вибачте, потенційні виборці. І взяти, зламати людей через коліно, ну, так треба зізнатися самим собі в тому, що влада проспала це питання. І воно має бути вирішено з урахуванням інтересів громадян. Не дарма ж пан Москаль свого часу пропонував дуже раціональну ідею встановити розстрочку митного платежу, нехай людина виплачує частину. Тому, я думаю, що законодавці мають дистрацію в тому, що платежі мають сплачуватися. Але я більш ніж впевнений, що на жодні радикальні кроки вони не підуть, оскільки дуже небезпечна гра з людьми. Дякую, пане Романе. Яка ваша була б реакція, якби от було прийнято? Ми вже почули, що це нереально, але якби? Ну, дивіться, я хотів сказати, що пані Ірина Луценко, вона взагалі до сьогоднішнього дня ніде в таких темах автомобільних не світилася. Вона мало володіє реальною ситуацією з правами речей. Але те, що вона висловлює, на мою думку, це є відзеркалення тих настроїв, які зараз і відбуваються в вищих ешелонах влади. Тобто, знову ж таки, підтверджує того, що бажання раціонально вирішити цю проблему немає.
бажання заборонити, закрити кордон на колодку, повішати замок. Тобто, от, ну, немає жодного бажання вирішувати його з інтересами. А як взагалі законодавці бачать вирішення цієї проблеми? Тобто вони як, хочуть прийняти закон і застосувати дію закону в зворотньому часі до автомобілів, які везені були 3-4 роки тому? При цьому їм треба буде переступити через Конституцію 10-те рішення Конституційного суду України. Адже закон, його ще підкреслити, не буває чинності з моменту, коли він приймається. Крапка. І дія його не може бути поширена в зворотньому часі. Тобто на правовідносини, що виникли, наприклад, в 10-му році, в 11-му, 12-му. Тому тут або зламають всю логіку законодавства, да, і порушать грубо право громадян, або все-таки ви працюєте якесь рішення. Пане Романе, от я знаю, що ви теж працюєте в тій групі, яка займається законопроектами 5561, 5562. Так, от які там рішення пропонуються? Відповідь, напевно, пану Юрію. Дивіться, значить, ми розробили два проекти законодавчих ініціатив 5551, 5562. Вони вже з початку року, вони вже зареєстровані, проходять певні комітети. Нам от залишилося фактично два комітети, основний з якого є комітет податкової митної політики. Нам прийшла відповідь, тобто, ну, що такого взагалі не приходило, а це потрібно відправляти до Кабінету міністрів. А в результаті, якщо Кабінет міністрів, ну, не має права законодавчої ініціативи, воно ж знову вернеться в той самий комітет податкової митної політики, тобто йде така гра в футбол від перетягування часу. Насправді ми взяли той самий досвід Польщі, тобто взяли уже законопроект 3251, який зараз діє, хоч і з дуже серйозними обмеженнями. Тобто відміняємо, скасовуємо всі обмеження, але ставимо єдине обмеження – це контроль технічного стану, поки що первинний. В майбутньому він по любе повинен бути постійним, тому що це вимога Європейського Союзу, ми повинні мати технічний контроль автомобілів. На сьогодні пропонується просто первинний для реєстрації, щоб був, коли автомобіль ввозиться, він буде проведений техогляд, машина нормально відповідає вимогам, чому її не випустити за цей на дороги. Це не... І, власне, ці норми євро, вони повинні бути скасовані, тому що цей закон, він прийнят, це абсолютно він неправильний, це порушене законодавство європейське вже в першу чергу. Норми Євро 5, Євро 6 в Європейському Союзі, і ще раз наголошую, використовуються виключно на імпорт нових автомобілів. Немає ніде норм, які застосовують, обмежують ввезення вживаних автомобілів. Основна норма обмеження – це є технічний стан. Все, крапка. Так. Прошу, пане Юрію. Трошки не згоден з гостем студії, який цю тему обговорює, оскільки, для прикладу, ряд країн Європейського Союзу в своєму внутрішньому законодавстві мають обмеження щодо ввезення автомобілів по віковому цензу. Це, наприклад, зараз ставиться, Європейська комісія ставить особливі вимоги до Литви щодо заборони ввезення автомобілів, там, щоб вони поставили певні рамки для автомобілів віком вище 10 років. Є певні обмеження в Німеччині, є певні обмеження в Франції. Тому все-таки якесь регулювання в Європейському Союзі є. Але я цілком згоден з тим, що найголовніша вимога, щоб автомобіль, який ввозився, був технічно справний. Це найбільша проблема відповідальності власників, які возять такі автомобілі, і технічна справність такого автомобіля. Тому фактично це має бути відправною точкою вирішення цієї проблеми. Дякую. До речі, в нас вже працює законопроект, яким ініціатором якого був Роберт Горват, народний депутат, і там мова йшла про розмитнення якраз по автомобілів по Євро 5, так? Наскільки ефективним виявився цей законопроект, чи дійсно, ну, багато людей скористувалися його, ну, можливостями? Ну, були дуже багато скептиків, які сказали, що цей закон нічого не змінить. Насправді він виявився доволі ефективним, незважаючи на ті всі обмеження і правки, які в нього були внесені в процесі. Він був зовсім, ми його з самого початку теж підтримували, але з самого початку це був зовсім інший законопроект. Тобто там вже в результаті кучу правок внесли. Оце саме обмеження 2010 роком, Євро 5, це вже внесли в процесі.
Але насправді він, це був перший такий суттєвий крок, він показав свою ефективність і ще раз доказав того, що при зниженні митного навантаження буде суттєвий зріст митних платежів. 40 тисяч автомобілів на сьогоднішній день вже ввезено і завезено по новим правилам. Це в середньому розмитнення від 1,5 до 2 тисяч євро. Це абсолютно адекватне, якщо машина коштує там 10 тисяч, 7 тисяч, це цілком адекватне розмитнення. В принципі, ми за те, щоб такі умови розмитнення застосовувалися до всіх автомобілів. Тих самих 30-40% людина нехай заплатить бюджет, нехай купить українські страхування і щастя, здоров'я їздить собі українськими дорогами. Ми, до речі, маємо на зв'язку пана Роберта. Я би хотів почути від вас, як від народного депутата, в першу чергу оцінку дій правоохоронців під Верховною Радою у четвер, коли якраз от тих людей, які борються за лібералізацію взагалі митного законодавства по іншим автомобілям, от їх просто-напросто розігнали і в силовий в такий варіант. Не знаю, я, чесно кажучи, побачив це вже в тік-таку, тому що буквально перед тим я вийшов на трибуну і порозмовляв з людьми, виступив, там були всі активісти, ну вся площа була повна, потім я пішов в зал і вже в Фейсбуці я побачив, що там наче щось було. Ну, коли я був присутнім там на трибуні, то хлопці говорили про якісь патрони, що десь хтось там знайшов патрони. І потім, наскільки я там бачив у Фейсбуці, там попиталися якісь колеса. Не знаю, чим це сталося. В принципі, вже всі і так розходилися. Не думаю, що був зміст, це ж вже другий день протестуючи стояли, не думаю, що був зміст розганяти. Дивіться, за ці два дні, які все відбувалося, дві заяви такі гучні прозвучали. Перший від пані Ірини Луценко стосовно того, що можуть заборонити транзитний в'їзд для українців в Україну. І друга заява пані Южаніної про те, що все-таки працює робоча група і найближчим часом вже буде прийнято рішення стосовно зниження митних ставок там до 1000-1400 євро для практично всіх автомобілів. Якщо можна по першій заяві і по другій от ваша реакція. Депутати проти того, щоб приїжджали до нас старі автомобілі і чому ця легалізація десь приблизно говорить про те, що це буде 2000 рік і люди мають розмитнити автомобілі по закону 3251, крім, можливо, там будуть якісь знижки для автомобілів дизель вище 2,5, тому що там більше пів євро акциз і бензин вище 3. Лише для цих двох видів двигунів можуть бути знижки. Але для того, щоб не було дискримінації, тому що у нас в Україні біля 9 мільйонів автомобілістів, не було дискримінації до тих, хто часто заїхав, сплатив мито, ПДВ і акциз, ми не можемо робити якісь рухи стосовно транзитчиків, так, щоб нормальні водії, які з українських номерах почували себе дискримінаційно, це не буде не по-державницьки. Але я думаю, що водії з задоволенням мають розмитнити по моєму закону автомобілі, поставити на українського реєстрацію, сплатити податки. І оцей хаос, який у нас є на кордонах, і тим паче буває, там поліція жаліється, що є випадки, що їдуть роботи і кидають машини, так звані верблюди, і ніхто не знає, звідки вони, як вони і де вони. Роберт Іванович. Ще раз підкреслюю, то, що говорили дівчата, там Ірина Лустенко, там пані Жаніна, можливо, там десь були якісь неточності, але зараз те, що я говорю, це саме те, що має статися внаслідок імплементації цього законопроекту вже в воплощенні в житті. Роберт Іванович, вибачте, що переб'ю. То це означає, що ця ініціатива законодавча 5561, 5562, тобто на ній вже можна ставити хрест, незважаючи на те, що і обласні ради багато звернулися до Верховної Ради, і інші там і активісти, і так далі. Я би задоволений проголосував за ті ініціативи, але розумієте, я практична людина, і я завжди роблю лише це, замахуюся на це, що я можу зробити. Якщо я там можу вистроїти алгоритм років своїх для того, щоб реалізувати певний законопроект, то я це роблю. Якщо я бачу, що немає там політичної волі, і я це, скажімо так, не склею в парламенті до річного завершення, я це не роблю. Хлопці з самопомічі подали ці законопроекти там
загравали багато депутатів з політичниками. Вчора я не бачив нікого з депутатів, крім себе. Але є так звані популістичні законопроекти, які вони гарні, хороші, ідеальні, але вони не можуть бути проголосовані там в залі з різних причин. Тому я вам єдине можу сказати, що я би з задоволенням голосував, і моя пропозиція 4-5 днів тому я був на робочих групах у Гройсмана, і моя пропозиція була, давайте запустимо всі машини, зробимо техосмотр, зробимо вільний ринок, нехай їдять, платять податки, нехай площадки продають так само, як у Польщі автомобілі, тут буде сплачуватися всі податки, все. І на завершення, пане Роман, ваша реакція от стосовно того, що щойно сказав Роберт Горват, тобто законопроекти 55-61 і 62, по суті, ну, до них вже, вони вже, напевно, не актуальні, чи як виходить? Ні, вони є до сих пір актуальні, ми не відмовляємося від своїх ініціатив. Саме для того був і створений, і зроблений оцей проект Микола Запорожець, щоб доказати всю недолугість, що всі вимоги євро мають бути скасовані. Жодних 2000-х років, це знову ж обмеження, всі обмеження повинні бути забрані абсолютно. Я сказав, єдине обмеження – технічний стан автомобіля. Просто депутати, напевно, перебувають трішечки в паралельній реальності, вони, напевно, або не хочуть того бачити, вони, ну, нехай поїдуть в сусідню Польщу, наприклад, чи Словаччину, і подивляться, які там уже машини їздять, там уже рідко зустрінеш машину старшу 2000 року, їх уже немає, тобто вони вже давним-давно відправлені на шроти, і це раз. По-друге, ніхто не буде завозити стару машину, якщо в тому немає необхідності. Хтось, наприклад, хоче Гольфіка першого 70-го року завести, от йому подобається така машина, він в Німеччині доволі дорого коштує, не має бути жодних обмежень. Це є, ми знову ж таки наступаємо на ті самі граблі, це знову ж таки неправильний підхід. Ну, ці законопроекти 55-61, 55-62, в їхню основу взятий закон Роберта Горвата і ставки цього закону. Ми так само здоровомислячі люди, ми розуміємо, що податки в державі мають бути сплачені і мають не 300 євро, розумієте? Ну, бо це дійсно от фантастика, розумієте? Ну, реально адекватно, якщо там машина, нехай вона коштує 2000 доларів, нехай, от як пані Жаніна каже, 1000, нехай людина заплатить навіть за 96-й рік, от як машина у мене. Я без проблем заплачу 1000 доларів за розмитнення без проблем завтра же, якщо би була у мене така можливість. І це, ви порахуйте, скільки таких людей розмитнить свої автомобілі і скільки це дасть приріст в казну. Пане Юрій, якщо можна ще наостанок від вас почути, ваше бачення, чим завершиться ось ця от історія і чи отримують люди, які користуються автомобілями з іноземною реєстрацією, те, чого бажають, чи дасть їм влада цей, ну, пряник у вигляді невеликих ставок мита? Дякую за питання, цікаве запитання. Відповідь хочу дати таким чином. Дивіться, всі ми сподіваємося, що буде прийнятий закон, який вирішить питання, але закон України про регламент Верховної Ради ніхто не відміняв. І є логіка законодавчого процесу, внесення законопроекту, пропозиції, правки, перше читання, друге читання, третє читання, на підпис президенту, опублікування. Якщо з завтрашнього дня почнуть депутати розглядати будь-який законопроект, ну, при самих оптимальних варіантах закон може не бути чинності після Нового року. Оптимально, ми розуміємо, що питання ніхто вирішувати не спішить, і воно буде вирішено, аби було вирішено в ретроспективі, там півроку, рік, було б супер. Раніше просто технічно ніхто його вирішувати не буде, і це неможливо. Або ж Верховна Рада кинеться вирішувати це питання відразу, негайно. Ну, я в це не вірю, тому що всі ми говоримо про людей, але ніхто тут не згадує про сильне лобі імпортерів, про власників автосалонів і інше, і інше, і інше. Питання в ретроспективі в часі, воно має бути вирішено, тому що влада не може закрити на очі на те, що цифра таких автомобілів з часом наблизиться до мільйона. Будуть якісь поступки громадянам, але тут треба сідати за широкий круглий стіл як і імпортерам, як і власникам автосалонів, так і представникам громадського сектору і знаходити якусь розумну середину, щоб відбалансувати і інтереси громадян, і інтереси бізнесу, і інше. Дякую.
Дякую вам за участь в програмі. Ну і, Роман, ще до вас теж останнє вже, напевно, питання. Стосовно того, чи вірите ви в слова пані Южаніної, що буде можливість українців розмитнювати от за 1000-1400 євро автомобіль? Ну, я вам скажу дуже просто. Поки я не побачу перед собою реальний документ або хоча б проєкт якогось закону, я нічому не вірю. Ну, знаючи пані Жаніну, вона дуже багато робила гарячих заяв таких, і тому я би не спішив вірити цим словам. Розумію, це просто може бути висловлено таке, ну, щоб задобрити народ, а от воно буде. Буде, але коли буде, це вже от інше питання. Причому в один і той же день дві діаметрально протилежні заяви з боку влади. Ну, одна про те, що заборонять, інша... Ми реалісти і бачимо, віримо в ті речі, які можемо просто свої, на свої слова. Якщо ми побачимо реальний проєкт закону, тоді ми зможемо його оцінити і сказати, так, він добрий чи не дуже добрий. А так, поки це все пусті булочки наразі. Добре. Дякую вам за участь в програмі. Це була програма «Акценти». Як завжди, в студії працював для вас Михайло Данканич. Побачимось з вами наступного тижня, в неділю, в 19:00, як завжди.